2 липня 2015 року президент України підписав закон про національну поліцію, відповідно який вступив в законну силу 7 листопада 2015 року. Значить, цією метою були проведені на першому етапі деякі зміни в структурі колишнього управління Міністерства внутрішніх справ, а нинішнього вже головного управління національної поліції у Чернівецькій області. Раніше було в кожному районному центрі по підрозділу міліції, районному підрозділі. Відповідно, у місті Чернівці був Шевченківський, Садгірський і Першотравневий райвідділи. Зараз розподілили таким чином на кущі, так звані, от, Кільменецький напрямок, куди входить Хотинське відділення, Сокирянське відділення і Новодністровське відділення поліції. Потім наступний напрямок – це Кіцманський, там, Кіцманський відділ поліції, якому підпорядковується, в структуру якого входить Заставнівське відділення поліції. І наступний напрямок – це Сторожинецький напрямок, Сторожинецький відділ поліції, відповідно, Вижницьке, Путильське відділення поліції входить в структуру цього Сторожинецького відділу. І на даний час ще існує Новоселицький відділ поліції, в структуру якого входить Герцаївське, Глибоцьке відділення поліції. І місто Чернівці – це Чернівецький відділ поліції, в структуру якого входить Шевченківське відділення і Садгірське відділення. Але як тільки розпочалася ця реформа, деякі моменти ми більш детальніше з'ясували і подали в Національну поліцію наші пропозиції щодо зміни цієї структури в частині чого. Значить, Новоселицький відділ поліції відповідно буде ліквідований, от, і зміни будуть. Значить, Путильське відділення і Вижницьке відділення, воно буде входити в структуру Кіцманського відділу поліції. Тобто, якщо на даний час там тільки є Заставнівське відділення поліції в Кіцманському відділі, то в майбутньому, якщо, ну, якби мають погодити, як буде погоджено остаточно, буде відповідний наказ голови Нацполіції, то в Кіцманський відділ поліції вже буде входити в структуру Кіцманського відділу поліції, буде входити Путильське відділення і Путильське відділення, Вижницьке відділення і Заставнівське відділення. А Новоселицький відділ, який буде ліквідований, то разом із Герцаївським відділенням, Глибоцьким відділенням, він буде входити у структуру Сторожинецького відділу. З якою метою це робиться? З тою метою, щоб більше працівників якби працювали безпосередньо з людьми, оптимізувати штатну чисельність особового складу і зменшити кількість керівників.